17 на годиннику в ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Аудіокнигу за повістю Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах» презентували сьогодні у Хмельницькому. Це результат проєкту «Особлива книга для особливих дітей», яку реалізували працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка за підтримку Українського культурного фонду. За словами директорки закладу Валентини Чернеус, створення книги за творами місцевого письменника – це перший проєкт на теренах області, який втілюють працівники бібліотеки. Ми вже маємо книгу у записі, ми маємо книгу конвертовану у програмі «Дейзі». Я вже можу сьогодні сказати, що книга вже стоїть в онлайн-бібліотеці «Слухай», це українська платформа, і стоїть також на платформі бібліотеки «Дейзі», львівської бібліотеки «Дейзі». Вже роздруковані диски, які ми маємо передати у 35 шкіл-інтернатів для дітей з вадами зору. Ми тільки працюємо над тим, щоб ця книга вже стояла на сайті нашої обласної бібліотеки для дітей, тому що тут треба допомога інженера. Подробиці презентації дивіться у наступних випусках новин. Сьогодні відбудуться громадські слухання щодо будівництва підземного торгового центру на вулиці Соборній у Кам'янці-Подільському. Про це нам розповіли жителі міста, які попросили не розголошувати їх імена. За словами ініціативної групи, будівництво торгового центру руйнує вулицю Соборну та будинки, які розташовані поруч. Наша кореспондентка Анастасія Збродова сьогодні перебуватиме на громадських слуханнях. Про їх результат вона розповість завтра о 13:30 та 17:00, а також у підсумкових випусках новин о 19:00 та 20:30. Меморіальну дошку загиблому під час виконання службових обов'язків рятувальнику Петру Сибізі відкрили сьогодні у Хмельницькому. Встановили її на фасаді першої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в області. Про це розповів начальник відомства Едуард Братко. За його словами, приурочили відкриття меморіальної дошки Дню рятувальника, який сьогодні відзначають в Україні. Всім своїм колегам повертатися живими з виконання бойових завдань. Одним словом, як можна більше сухих рукавів. 99% пожеж і надзвичайних ситуацій – це все людський фактор, на жаль. На даний час нам, в принципі, все вистачає. Значить, техніка постійно оновлюється, парк оновлюється. Значить, на даний час діє іпотечна програма забезпечення житлом особового складу. На даний час вже придбано 27 квартир для наших рятувальників Державної іпотечної установи України. Значить, ще порядка 40 документів знаходяться на розгляді. Нагадаю, Петро Сибіга загинув минулоріч 22 вересня під час гасіння пожежі у Дунаївцях. Чоловік знепритомнів. Його реанімували та врятувати не вдалося. Як державним закладам обласного центру бути енергетично економними? Про це сьогодні говорили під час відкриття днів сталої енергії, які стартували в Хмельницькому. Лекції та заходи відбуватимуться в різних локаціях обласного центру до 20 вересня. Як можна зменшити споживання енергоресурсів, розповіла завідувачка відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Наталія Плеканець. Ми можемо замінити своє освітлення в помешканні на більш сучасне, світодіодне. Ми можемо замінити в своїх кранах, поставити аератори, які дають змогу до 30% економити саме води вашої, або холодної, або гарячої. Також ви можете поставити на свої батареї терморегулятори, які дають змогу регулювати. Якщо погода на вулиці більш сприятлива, ви можете зменшити подачу носія, теплоносія, а якщо більш холодно, його додати. 4 жовтня розпочнеться третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Триватиме він 3 дні. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Родіонова. За її словами, під час заходу відбудеться 20 різних подій. До Дня міста планують відкрити інсталяції у Хмельницькому. На третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» очікують 25 учасників. Плануємо до Дня міста відкрити вже інсталяції в міському просторі, які буде робити художник Антон Логов. І під час самого фестивалю теж буде відкриття виставки плакатів, також будуть проекти музичні з віджеїнгом. Учасників, яких ми запрошуємо, в принципі, ця цифра досить стала, тобто до нас приїжджають спікери з різних міст України, це близько 25-30 людей.
Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова, але аудиторія насправді зростає. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Літературний фестиваль «Слово єднає» 2019 вчетверте триває в обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль буде масштабнішим, ніж попередні роки. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль триватиме до 28 вересня. Одні з розвинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личинцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка. За цю каліграфію приїдуть представники з міста Києва. І ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!